Третину життя ми проводимо на роботі, а ще третину спимо довго. Але саме від такого відпочинку залежить якість кожного нашого дня. 5 років тому започаткували Всесвітній день сну. Цього року він присвячений проблемам дихання. Солодка залежність від хорошого сну забезпечує повноцінний розвиток дитини та працездатність і здоров'я дорослої людини. І в час сну відбуваються дуже важливі перестройки функціональної активності головного мозку, які в послідовому забезпечують нам нормальне бодрствування і нормальне функціонування в течение наступного дня. Складається сон із двох фаз – швидкої та повільної, що проходять поперемінно. Як не дивно, найважливішою є швидка або REM-фаза, під час якої мозок активно працює. Обирає, яку отриману за день інформацію запам'ятовувати, яку – ні, перезавантажує наш емоційний фон. Сон може бути 10-12-часовий, і після цього чоловік почуває себе розбитим, не виспавшимся. Це говорить про те, що кількість REM-фаз було недостатньо, і мозок не перестроївся, він не віддихнув. Половина населення Землі має проблеми зі сном. Через його порушення на початку зникає почуття гумору, знижується творчі здібності, уповільнюється реакція і пам'ять, змінюються і фізіологічні процеси. Хто-то тяжело засипает, кто-то часто пробуждается, кто-то очень беспокойно спит. И есть ощущение, что сна как такового не было. И очень поверхностный сон. Есть вообще невозможность там долго засыпать или сбивается ритм сна. Днем мы сонные спим, ночью уснуть не можем. И все это реакция организма на то, что с нами происходит. В первую очередь это оказывает влияние на состояние сердечно-сосудистой системы. И так или иначе это создает риск развития артериальной гипертензии. В свою очередь, повышенное давление является одним из первых факторов риска развития инфаркта, инсульта и внезапной смерти. Щоб уберегтись від подібних проблем, із самого дитинства слід приучати себе до гігієни сну, завжди забезпечувати зовнішній комфорт і внутрішній спокій. Прежде всего, надо понимать, что к вечеру психологические проблемы свои надо научиться как бы либо решить, либо суметь их оставить. Один із способів – записати на папері свої переживання, вилити емоції, викласти проблеми з тим, щоб за необхідності повернутися до них завтра і насолодитись подорожжю містичним царством спокійного сну. Олександра Марченко, Олександр Лянкевич, Віталій Правдюк. Деталі.